мислях своїх я весь мир обнімаю. Я много чого мені ненужного знаю, ведь вот почему так мой мозг захламлен. Отсеивать хлам не торопится он, а времени жизни все меньше и меньше. Смеется ночами и филин, и леший над всеми, о Боже, моїми стихами, которые ви прочитаєте самі. Почати писати вірші у 60 років для жителів Павлограду легко. Принаймні, мешканець цього населеного пункту Микола Пруткий є гарним прикладом такого починання. Наразі йому 80, і вже 20 років він дивує місто новими віршами. Мало хто знає, що мрією юності його було стати не римачем, а токарем. Єдинственний я із 100 чоловік написав, що я хочу стати токарем. Хоча я не видел в глаза токарного станка, видел тільки некоторые деталі, що мені сказали, що это сделал токарь. Потяг до творчості у нашого героя був з самого дитинства. Не дивлячись на те, що він, закінчивши навчання у школі, відразу пішов працювати, згодом присвятив себе мистецтву – малюванню. Нігде ні в кого не знав, як карандаш держать, як святой. І рисував, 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 дорисувався, потім почав маслом писати картини. От цього вони в наличі у мене 11 штук. Не зупиняючись лише на одному творчому захопленні, Микола Пруткий почав писати вірші. І вже не зміг зупинитися. За весь час на цьому терені він випустив вже 7 власних збірок, більшість з яких українською мовою. В його планах випустити ще декілька. Один з тих творів, що, можливо, увійдуть до цих збірок, він зачитав. «Горить у небі зірка України, серед мільйонів зір її взнаю. Одна вона така, моя єдина, лиш їй одній я шану віддаю».